Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Співак Арсен Мірзуян відхрестився від дружби з Олегом Винником та висловив думку, що він не може несподівано повернутись на українську естраду. Арсен Мірзоян запевняє, що між ним і винником немає міцної дружби. «Ми ніби друзі мої не були, просто знайомі. Колега по цеху розповів Арсен Мірзуян в інтерв'ю Славі Дьоміну. Відповідаючи на питання щодо присутності Олега Винника на його з Стонею Матвієнко, Арсен Мірзоян з Зазначив, ми його запросили. Він не відмовив. На той момент були дружні стосунки. Привіт, привіт, каже Арсен Мірзоян. Музикант також запевнив, що за присутність винника серед гостей на його весіллі гроші не платили. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Арсен Мірзоян також висловився з приводу можливого повернення винника на сцену. Ми не знаємо, яким буде камбек, якщо він буде, хтось каже, що Олег винник закінчив. Але слухайте, ми всі знаємо, як він почав. Це теж було несподівано абсолютно для всіх. І він так само може несподівано повернутись, бо люди не змінюються, і всі ті ж самі його прихильники. Я не знаю, чи змінилось у його прихильників ставлення, зазначив Арсен Мірзоян. Нагадаємо, після повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну Олег Винник залишив сцену. Співак виїхав за кордон, але за словами його друзів, допомагає ЗСУ, зокрема купує автівки для бійців. Днями з'явилась непідтверджена інформація, що Олег Винник планує повернутись на сцену та поїхати в турне містами Європи. Так Богдан безпало. З посиланням на своїх інсайдерів каже, що у Винника зараз фінансові проблеми. Він разом зі своєю дружиною, нібито, спустив усі гроші на шкідливі звички. Безпалов натякнув, що винник і Таюне балуються забороненими препаратами. Тепер, за словами блогера, співак думає про те, як відправитися в Тур Європою, щоб заробити ще грошей для красивого життя. Він також звернувся до шанувальників Винника і сказав, що якщо вони вирішать піти на його концерти, то повинні розуміти, що ніякої допомоги ЗСУ не буде. Артист витратив. Зароблені гроші на своє красиве життя на цьому. В мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.